Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Ну і також приєднуйтесь до нашого голосування, яке ми проводимо щоранку на сайті radio.nv.ua. Сьогодні абсолютно зрозуміло, до 4-ї річниці повномасштабного вторгнення ми запитуємо таке: а як ви оцінюєте наш стан через 4 роки з початку повномасштабного вторгнення? Варіант номер 1 – перемагаємо. Варіант номер 2 – принаймні перевищуємо всі очікування. Ну і варіант номер 3 – важко, але тримаємось. Голосуйте на сайті radio.nv.ua. Наприкінці цієї години будемо підбивати підсумки. Ну і підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку всім! Давайте я вас теж запитаю, як ви оцінюєте наш стан через 4 роки після початку повномасштабки? Ми ледь тримаємося, перевищуємо початкові очікування чи впевнено крокуємо до переможеньки? Ну, давайте почнемо з того, що ми маємо зараз один із найсильніших ОПК в світі, який відповідає всім вимогам сучасної війни. Тобто швидкість адаптації під нові загрози, оперативна зміна будь-яких засобів дозволяє нам реагувати. Щоправда, треба казати про масштабування наших спроможностей, тому що ми все ж таки обмежені щодо масштабування. Але тим не менше, давайте згадаємо, що ми починали цю війну з прохання закрити нам повітряний простір. Зараз ми кажемо про те, що ми можемо допомогти Європі побудувати якісну систему протиповітряної оборони, яка буде відповідати сучасній загрозі. Тобто застосування маловисотних, малорозмірних ударних безпілотників, якими ми активно виносимо виробничі потужності на території Російської Федерації. Тому я думаю, що головна задача зараз і далі об'єднати зусилля з Європою, розподілити правильно ресурси щодо виробництва деяких видів озброєння для того, щоб, наприклад, Європа почала постачати в більшому обсязі ті ракети, які нам потрібні для систем протиповітряної оборони, ракети класу повітря-повітря. І не класу просто, які працюють по повітряних цілях для перехоплення ракет. Ми кажемо про загоризонтні ракети. Це «Мітеор», які показали колишньому міністру оборони Шмигалю під крилом Гріпенів. Тому тут насправді ще дуже багато запитань. Але тим не менше, давайте пригадаємо, що ми маємо перелік озброєння, яким активно вибиваємо ворожі позиції і стримуємо ворога вже тривалий час. Ніхто не очікував, що Україна з Київ за 3 дні на 4-й рік буде давати таких якісних ударів по тилових містах Російської Федерації, зменшить кількість стратегічної авіації Російської Федерації, зменшить кількість виробляємого пального і додатково можна так казати, що майже зупинить виробництво балістичних ракет на території Російської Федерації. Власне, про цю майже зупинку. Супутникові знімки над Воткінським заводом, значить, проаналізували. Вирва, тобто отвір у даху 19-го цеху, а це цех штампування і гальванічної обробки балістичних ракет. Розмір приблизно як фасад двопід'їзної 9-поверхівки. Так, це найкраще собі уявляти, тому що 30 метрів – це висота стандартної 9-поверхівки, 24 метри – це, приблизно 1,5-2 під'їзди. Деякі наші, коментатори писали, що ні, мало, недостатньо і таке інше, але наскільки я почитав від людей, які в цьому розбираються, від цеху, оскільки вибух був саме всередині, то, від цеху там нічого не лишилось. Як ви оцінюєте оцю штуку? І 1650 кілометрів лише маршруту, повз якісь системи аналогавнєтні С-300, С-400, С-500. Авіація, яка мала би збивати крилаті ракети, як наша авіація активно збиває російські крилаті ракети. І тим не менше воно долетіло. І це не перший приліт. Що нам з цим бачити? Ефект неочікуваності для росіян такий удар, тому що вони не розраховували, що у нас є такі спроможності нанести так глибоко і по такому ключовому підприємству. Давайте почнемо з того, що це підприємство, яке виробляє «Іскандер-М», кінцева збірка ракет «Кінжалів». Додатково треба казати про те, що деякі досліджувачі підтверджують, що на цьому підприємстві збиралися решники для того, щоб запускати їх по території України.
Знову таки, давайте подивимося на цифри. Якщо в 2019 році в середньому Росія виробляла 45 ракет «Іскандер-М» і 12 «Кінжалів» на цьому підприємстві, то вже в 25-му це було близько 120 ракет «Іскандер» і близько 40 ракет «Кінжалів». Тобто, в принципі, вони суттєво наростили обсяги виробництва, і кількість балістичних ракет і ракет «Кінжал» в принципі була на рівні того, що вони витратили по території України. Тобто тут ми кажемо про те, що вони працюють частково на склад, але здебільшого це використання цього ресурсу з-під конвейера одразу ж по території України. Це показує на те, що в принципі зараз не треба очікувати, що не буде ударів балістичних ракет, але тим не менше ворогу зараз буде складно робити кінцеву збірку, тобто гальваніку, яка дозволяє цій балістичній ракеті відповідати тим характеристикам для того, щоб долітати. Тому тут я би казав про те, що зараз серйозна проблема у Росії в цьому напрямку. Тим не менше, треба казати про і інші підприємства, які займаються кінцевою зборкою. Давайте пригадаємо тактичне ракетне вооруження в підмосковному Корольово. Там збирається більшість ракет класу Х-101, Х-555, те, що вішається під крило стратегічної авіації. Тобто є куди рухатися і є про що казати. Щоправда, якщо ми кажемо про московський регіон, то тут насправді система протиповітряної оборони дуже складна, тому треба казати про застосування в цьому напрямку балістичних ракет. І от питання, що ми швидше використаємо, українську балістику чи британську балістику, яку зараз розробляє Британія для України, це питання часу або оперативності наших спроможностей, тому що, в принципі, певні натяки на використання наших балістичних ракет вже є. Так, ну і про ще один удар у нас так мало говорили, хоча ось я сьогодні прочитав текст військового оглядача Кирила Данильченка, і він якраз пише, що це дуже цікавий об'єкт. 15 лютого дематеріалізувався, пише він, цех, що стоїть у порту Тамань. Значить, це товариство з обмеженою відповідальністю харчові інгредієнти, і він виробляє так звані спецжири. Далі він пояснює, що таке оці спецжири. Це будь-яка випічка там чи консервовані продукти з тривалим терміном зберігання. Це в тому числі комплектуха, ну тобто складові частини для сухпайків. Це також як побічний продукт гліцерин. А власне гліцерин це далі нітрогліцерин, порохи, тверде ракетне паливо і таке інше. Ну і поруч, значить, ну і повністю цей 180-метровий цех, ну, вигорів весь, тому що уже є цьому підтвердження. Плюс остаточно уже підтверджено з супутникових знімків капсульне сховище приблизно на 37 морських контейнерів. В чому тут суть? Іран чи КНДР свої балістичні ракети не перевозять в заводських чохлах, їх завантажують одразу у стандартні 40-футові морські контейнери, ну і, власне, капсульне зберігання як на оцих арсеналах ГРАУ, головного ракетно-артилерійського управління, передбачає, що такий спецімпорт в спеціальні захищені бетонні капсули ховають, ну і от на 37 контейнерів, значить, одне з таких капсульних сховищ було винесене. Тобто, по суті, це там 36-37 балістичних ракет, які мали летіти по умовному Києву, Дніпру чи Харкову. Я думаю, що це теж цікаві історії, які варто проговорювати. Ну, давайте почнемо з того, що взагалі я хочу наголосити, 4-й рік, 5-й рік вже піде війна. І давайте пригадаємо, що ми робили в перші дні війни і що зараз ми можемо робити. Тому тут я би звернув увагу на те, наші спроможності наносити удари по території Російської Федерації. Треба зауважити, що лише за цей рік близько 12 колосальних операцій, проведених по території Російської Федерації, які позбавили багатьох можливостей Російської Федерації. Тому тут треба казати про масштабування наших спроможностей, виготовляти і далі дрони Deep Strike або ракети
ракети діпстрайкерські, які зможуть працювати на таку глибину тактично, стратегічно, перепрошую. І додатково треба казати про розвиток middle strike дронів. Це те, що дозволило нам вибивати в діапазоні 50-300 кілометрів, тому що це є важливим радіусом логістичної складової ворога, де постачаються основні шляхи постачання і провізії, і засобів озброєння, і тих ж самих дронів, і решти іншого. Тому тут треба казати про саме масштабування наших спроможних і уніфікацію наших спроможностей для того, щоб посилити наші удари по території Російської Федерації. Добре, ну і ще один удар. Це було напередодні. Значить, нафтоперекачувальна станція Калейкіна, це місто Альментієвськ у російському Татарстані. Жирнючий об'єкт. Там дві величезні цистерни на 50 тисяч кубів кожна палають. Пролунало 6 вибухів. Відстань туди понад 1200 кілометрів. Ну і це зробили якраз діпстрайки СБУ. До речі, сьогодні зранку уже якісь місцеві мешканці зафільмували з автівки проїзд поруч з тією нафтоперекачувальною станцією. Вона продовжує палати і палатиме, я так собі уявляю, ще мінімум кілька днів. Теж цікава історія. Безумовно, цікаво. Давайте зауважимо, що додатково треба розуміти, перш ніж вразити якісь склади або якісь об'єкти на території Російської Федерації, наші сили оборони роблять колосальні операції щодо знищення, наприклад, засобів радіолокації або систем протиповітряної оборони на суміжних територіях. Тобто це йде робота ще додатково по знищенню протиповітряної оборони або засліпленої протиповітряної оборони за рахунок знищення там тих самих антенн радіолокації, для того, щоб потім можна було прокладати маршрути до території Російської Федерації, наносити вже удари по нафтовим, по виробничим потужностям. Але ж навтаки, тут треба казати про ту відданість, якою працюють наші сили оборони, в яких умовах працюють. І за це їм шана, за те, що вони 4 роки стримують одну із найбільших армій світу. Так, ну і власне з цим можна пов'язувати оці нещодавні повідомлення від сил безпілотних систем. 22 числа 2 тори на території тимчасово окупованої Донецької області. Один поблизу Маріуполя, інший поблизу Донецька. До того 3 панцирі буквально за день чи 2 до того. Запорізька область і теж там десь південніше. По суті, отаке чітке полювання, чи можна ці події якось між собою пов'язувати, коли одні, сили безпілотних систем прикурили оті тори і панцирі, і як тільки там не стало тора і панциря, то через цей коридор далі можна летіти вже в напрямку Росії. Така логіка працює? Давайте почнемо з того, що насправді ворог суттєво посилив тимчасово окуповану територію системами протиповітряної оборони. Тобто це перший ешелон, який активно перехоплює більшість наших спроб бити по території Російської Федерації. Але безумовно треба казати, для того, щоб подолати цей коридор, треба знищити спочатку ті системи, які знаходяться на території тимчасово окупованої. Решта території Російської Федерації як була не захищена системами протиповітряної оборони, так і залишається незахищена. Більше того, треба зауважити, що більшість підприємств розраховують на те, що вони знаходяться далеко від лінії боєзіткнення, що у України немає засобів озброєння, які б могли би працювати на таку глибину. Як бачимо, є і працюємо, і б'ємо не лише по нафтових, а й по виробничих потужностях. Тому тут, безумовно, треба казати про колосальні операції, те, що, повторюсь, які роблять наші сили оборони для того, щоб здійснювати такі обстріли. І тут треба казати про синергію, взаємодію між різними підрозділами, які виконують різні задачі, але з єдиною метою позбавити можливості Російської Федерації виробляти достатньо зброї. Так, і ще одна вчорашня подія – це повідомлення від Генерального штабу Збройних сил України. В Криму уражено район зосередження ракетного дивізіону 15-ї окремої берегової ракетної бригади, що має на озброєнні береговий ракетний комплекс «Бастіон». От «Бастіон» і в Генштабі пишуть, що зафіксовано ураження цілей. Це не ті пускові, які по нас цирконами стріляють? Так, це ті самі пускові установки, які пускають циркони, онікси, застосовуються. Тобто це саме та ділянка, яка відповідає за пуск, за останній час збільшення пуску цирконів. Тут знов-таки треба зауважити, що відбувається активна спроба
прорвати нашу протиповітряну оборону за рахунок навантаження різноманітними ударними засобами. І давайте пригадаємо, що за останній час, якщо ми кажемо саме удари по центральній частині України, то відбувається перекос в бік балістичних ракет. Якщо раніше ворог, наприклад, в листопаді минулого року використовував лише 30% балістики для ударів по Київщині, то зараз треба казати про те, що 61% балістики, решта йде крилата ракета. Точніше, не 61%, це мається на увазі і балістичні ракети, і такі як ракети, як «Циркон», такі як Х-22, які складні для перехоплення, які перехоплювати можуть лише системи «Петріот». Тому саме і президент зауважує і наголошує про необхідність виробництва ракет класу ПАК-3 на території Європи або збільшення обсягів виробництва в Сполучених Штатах. Тому що це колосальна нестача засобів, які би допомогли би нам захистити і більш якісно відпрацьовувати по балістичних ракетах і по складних цілях. І про це треба казати. Знову-таки треба наголошувати і Європі про модернізації наявних систем. Давайте пригадаємо франко-італійська САМ-Ті, яка теж може перехоплювати балістику, але її треба суттєво покращувати і теж збільшувати обсяги виробництва ракет. Тому що якщо ми кажемо про Петріот ПАК-3, то в середньому на рік виробляється близько 500 ракет, і Сполучені Штати планували вийти на 26-й рік вже з можливістю випускати 650 ракет. Водночас, якщо ми кажемо про системи франко-італійські САМ-Ті, то тут треба казати про те, що цих ракет випускається близько 300 на рік, і умовно цього недостатньо для того, щоб перехоплювати ту кількість балістики, яку використовує ворог по території України. В середньому, знов-таки, по території України ми кажемо про масовані обстріли, ми не кажемо про застосування, наприклад, адаптованих С-300 або С-400. В середньому випускається близько 100-120 ракет за місяць по території України, саме балістичних ракет. Тобто ми розуміємо, що в середньому для перехоплення кожної балістичної ракети потрібно 2 ракети перехоплювача. Знов-таки давайте зауважимо, що ми обмежені в ресурсі, і наші військові роблять колосальні дії для того, щоб перехопити балістичні ракети з першої спроби. Так, ну і ще одна історія. Це заява президента Зеленського в інтерв'ю BBC. Він якраз сказав, що є проблема, бо партнери не надають ліцензії для виробництва, зокрема, у цих ракет ПАК-3 для Петріот, хоча може і ПАК-2. А це взагалі реалістично отримати? Чи комусь американці такі ліцензії давали взагалі на виробництво? І чи вірите ви в те, що Україна потенційно зможе у себе кліпати там ракети ПАК-3? Я більше ніж впевнений, що ми швидше зможемо розвинути системи САМ-Ті і зробити європейський Петріот на базі франко-італійського САМ-Ті і збільшити обсяги виробництва ракет Астер-30 блок 1 або блок 1НЖ, які якраз таки застосовуються для перехоплення балістики. Натомість треба зауважити, що в принципі Європа випускає ракети для Петріотів, і це GMT, це ракети для перехоплення крилатих ракет і для перехоплення літаків. Тобто тут треба зрозуміти, що це стара технологія насправді, тому Сполучені Штати передали можливість Європи виробляти в Німеччині ці ракети. Додатково такі ракети випускаються ще в Японії. Щодо ПАК-3, то тут треба казати про сучасну технологію, з якою Сполучені Штати не хочуть ділитися з Європою, тому випускають їх самостійно на потужностях своїх підприємств. І тут, мабуть, більше політична складова з урахуванням змін, експортних змін зброї Сполучених Штатів. Я думаю, що можна було б розглядати питання для того, щоб налагодити виробництво в Європі. Але це для цього потрібна політична дія з боку Європи і з боку Сполучених Штатів. За останній час ми бачимо, що Сполучені Штати не активно приймають участь в допомозі в вирішенні цієї війни. Вони лише хочуть продавати зброю. Так, ну і власне про Білорусь. Президент Зеленський дав інтерв'ю білоруському незалежному медіа, яке називається «Дзеркало». Згадав про розміщення Арєшніка у Білорусі і сказав, що НАТО має дивитися на це як на легітимну ціль. Окей. Ну а ще він сказав, що у Білорусі вже не працює кілька ретрансляторів для російських дронів. Він не уточнив, у який спосіб це було зроблено, але уже ж були навіть карти, коли прораховано там 170-кілометрова дальність, на якій росіяни можуть, ну, по суті, з використанням оцих ретрансляторів з території Білорусі вести і керувати своїми дронами. Це серйозна загроза. А що там могло бути?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді за останній час ворог активно намагався побудувати лінію зв'язку з веж з території Білорусі. Давайте пригадаємо, що нещодавно відбувались деякі повітряні атаки, які просувалися виключно півночі по північному кордону України з Білорусією. І тут я би казав про те, що окрім зв'язку, ще ці вежі могли б бути використані як радіомаяки для створення власної системи координат, тобто система WORD-DME, яка за прорахунком цих маяків може враховувати своє місцеположення. І це дозволяло Росії побудувати мережу в повітряному просторі України, де кожен дрон за рахунок ретрансляторів, які знаходяться в прикордонній зоні, могли бути забезпечені коротким зв'язком або точковим зв'язком для здійснення певних маневрів або зміни координат цілі і так далі. Тобто контроль, який не дозволяв керувати в повному обсязі, але дозволяв змінювати або впливати на процес виконання бойової задачі ударними безпілотниками. Що саме могли зробити з вежами на території Білорусі? Ну, давайте повернемось до того, що все ж таки в Білорусі активно працюють деякі загіни, такі, які, давайте пригадаємо, і палили і А-50, і здійснювали підпали деяких логістичних шляхів щодо залізнодорожнього сполучення. Тому я думаю, що на це є можливість у певних організацій на території Білорусі робити такі дії, які призведуть до унеможливлення використання таких веж. Знову таки треба розуміти, що це частково, і відновити таку вежу не складає труднощів для Білорусі. Знов таки, і вкотре хочу наголосити стосовно Орєшніка на території Білорусі, це виключна загроза для Європи, тому що час підльоту скорочується суттєво, і саме на це розраховують Путін з Лукашенка для того, щоб залякати Європу. Так, а власне те, що вони розмістили цей Орєшнік, як з'ясували осінтери, там 4 кілометри від російсько-білоруського кордону, але на території Білорусі. Оці 4 кілометри для них це скоріше політична історія, тому що, я так розумію, що для ракет такої дальності 4 кілометри це взагалі, ніщо. Якщо б було 4 кілометри на території Російської Федерації, то ця ділянка могла б бути уражена українськими силами оборони. Оскільки по території Білорусі ми не можемо завдавати ударів, відповідно, вони прикривають цю позицію безпосередньо тим, що стоїть на території Білорусі. Давайте пригадаємо, що Білорусь активно залучена до допомоги Російської Федерації, і завод «Інтеграл», який постачає велику кількість комплектуючих, решта можливостей, які забезпечують Росію великою кількістю різноманітних видів озброєння, харчове забезпечення військовослужбовців. Тому тут Білорусь активно приймає, але знов таки поки що не робить це відкрито, як були в перші дні війни, але продовжує допомагати Російській Федерації. Так, і на фінал. Ваші враження від оцих з одного боку мирних переговорів, з іншого боку заяв навіть від керівника, наприклад, від командувача Національної гвардії, пана Півненка, який сказав, що Україна може воювати ще кілька років, для перемоги просто потрібно більше різноманітної зброї. Ви вірите в якийсь осяжний час, коли війна може бути закінчена? Чи, як багато моїх знайомих кажуть, що ні, 26-й рік – це точно рік війни, а уже далі будемо дивитись, наскільки Росія це витримає. Давайте почнемо з того, якщо ми зможемо масштабувати наші спроможності щодо нанесення ударів, таких як відбувся по Воткінському заводу, то відповідно можна казати про те, що це, мабуть, буде фінальний рік війни, який позбавить Росію виготовляти низько складних боєприпасів або складної зброї. Знов таки, головна задача є зараз безпосередньо зменшення можливості виробництва далекобійної зброї. Якщо в Воткінському заводі це ми кажемо про балістику, про Орєшнік, про кінжали, про Іскандер-М, то, наприклад, тактичне ракетне вооруження в підмосковному Корольові – це ракети, які застосовуються зі стратегічної авіації. Знов таки, повторюсь, тут потрібна балістика для того, щоб пробити протиповітряну оборону Московського або Лінінградського регіону. Тому, якщо ми і далі будемо масштабувати наші спроможності щодо виготовлення засобів ураження на таку відстань, збільшимо їх кількість і змінимо деяку логіку в застосуванні
ударних безпілотників, тобто почнемо різати аеродроми і бази збереження зброї вздовж кордонів тимчасово окупованої території України, тоді ми суттєво вплинемо на спроможності Російської Федерації вести бойові дії. Головна задача зараз – це масштабування виробничих потужностей українських, які дозволять нам виготовляти достатню кількість засобів ураження на велику відстань. Дякую дуже за те, що підключились до ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, на зв'язку з нами був директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил Збройних сил України в резерві Анатолій Храпчинський. Коротка пауза, новини і продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.